1971 року у світі відзначається свято День лікаря, як професіонала, руками якого творяться великі та маленькі дива. Кожного року, в перший понеділок жовтня, ми визначаємо Всесвітній День лікаря. Наш заклад, Центр первинної медичної допомоги, цього року святкує свою першу річницю. Люди у білих халатах, адже саме так громадськість ототожнює лікарів. Але що собою являє слово «лікар»? Зі староболгарської слово «лікар» означає «брехати». Зараз це має негативне значення, але в ті часи означало гомоніти, говорити, шепотіти. Підготовка до професії лікаря важка і тривала. Потребує від студента-медика більшої наполегливості, ніж від студентів інших навчальних закладів. Але незважаючи на це, щорічно сотні тисячі юнаків та дівчат обирають цю професію. За всі 6 років навчання було різне, було багато модулів здано, екзаменів, багато покладено сил, часу, здоров'я, але, на мою думку, воно вартує того. Я не жалію, що вибрала саме цю професію. Одного разу сказали нам таку фразу: легше стати лікарем, аніж бути ним. Лікар сьогодні – це дуже складна і відповідальна робота, адже в його руках людське життя. Чи ніколи не було у вашому житті таких моментів, що хотілося все покинути? Моя лікарська практика почалася з села, сільської амбулаторії. Всі добре знають, що в селі набагато тяжче працювати в місті. Тому завжди бувало дуже багато моментів, коли я задумувався, чи не полишити цю професію. Але бажання стати лікарем у мене ще було змалечку, тому на даний час я себе не уявляю в іншій галузі. Бути лікарем – це означає накласти велику ношу відповідальності на свої плечі, каже Віталій Цінурчин. Для мене посада лікаря – це велика відповідальність, адже в першу чергу на нас покладено не тільки лікування, а й профілактика різних захворювань. Сьогодні Центр первинної медичної допомоги різко розвивається, незважаючи на свій молодий вік. У нас працює зараз лабораторія, всі бажаючі можуть зробити обстеження, аналізи, загальний аналіз крові. У нас хороший аналізатор, який ми з вашою допомогою виграли у громадському проєкті. У нас хороші, якісні аналізатори сечі. Планується холестерин робити. Це все для пацієнтів безкоштовно. Кардіограму, обстеження. Тішуся і запрошую реєструватися, приходити і звертатися. Нашим центром забезпечується повний пакет послуг для наших пацієнтів. Сюди входить загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і також функціональна діагностика. На сьогоднішній день в нас відкритий денний стаціонар, хоча він не входить в гарантований пакет послуг, але ми йдемо на зустріч нашим пацієнтам. Це апарат кров'яний аналізатор «Медонік» шведської фірми, придбаний на кошти міської ради Надвірнянської. На цьому апараті ми виконуємо загальний аналіз крові. З нагоди професійного свята лікарі побажали своїм колегам фаховості, хорошого лікування. І нехай клятва Гіппократа ніколи не буде обтяжливим обов'язком, а лише приємною місією. Хочу привітати лікарів району, комунального підприємства нашого зі святом Днем лікаря. І побажати наснаги у роботі, здоров'я міцного. Всього-всього-всього найкращого. Колеги, сердечно вітаю вас з Міжнародним днем лікаря, адже обравши цей професійний шлях, ви присвятили своє життя благородній гуманній справі. Я хочу привітати всіх лікарів з днем лікаря, побажати їм здоров'я в першу чергу, всього найкращого, здобутки у роботі, і щоб у нашому Надвірнянському некомерційному центрі первинної медичної допомоги все було чудово. Вітаю всіх лікарів з Міжнародним днем лікаря. Бажаю міцного здоров'я, натхнення у цій нелегкій праці і всього найкращого.